якщо ви зараз запитаєте у мене, як у мене справи, я можу вам сказати, що нормально. Якщо потім, наприклад, у мене буде якийсь стан нерозмовності, я зможу в цей момент поїсти. Та чи правильно так робити, коли у вас стресова ситуація? Все ж таки, треба дізнаватися у спеціалістів. Взагалі, знаєте, якщо у вас стрес, якщо вам щось не подобається, або ви бачите, що людина, з якою ви говорите, не дуже йде на контакт, каже, що все нормально і починає заїдати стрес, все ж таки, приділіть людині більше уваги і зрозуміти, чи вона просто голодна, не хоче з вами говорити, чи в неї дійсно стресова ситуація. А в цьому питанні нам допоможе розібратися Наталочка Чинталян з її цікавим сюжетом на цю тему. Під час стресу в організмі людини відбуваються глобальні зміни, як фізичні, так і психологічні. Проблеми або заїдають, або ж навпаки, люди повністю забувають про їжу. Як українці ведуть себе під час стресових ситуацій, розпитали сьогодні. Звісно ж, сладке, соляне, ну, швидко всякі дофаміни, які там на полчаса роблять настроєння краще, а потім стрес повертається, тому це безрезультатно. Я їх навіть не перебарываю, я стараюсь достати з самого дна і оттуда відталкиватися. Тому що якщо його перебарувати насильно, то рано чи пізно вернуться те же стресові ситуації, треба знайти просто причину. Малюю. А як організм реагує? Заїдаєте чи нахуй? Ні, не заїдаю, нічого не думаю. Малюю. Включаю музику і веселюся. А як організм реагує? Заїдаєте чи голодуєте? Чаще голодаю. А чому так відбувається? Тому що у кожного різний організм. Хто-то заїдає, а хто-то ні. От якраз об цьому спілкуємося. Мы гуляем, пьем кофе. Катка в доту. У всех женщин слезы. Ну, самое то, что стрессовая ситуация, первое, что выражается уже девушек, это слезы всегда. Ну, у меня... А, раньше заедала, на самом деле, но начала поправляться, поэтому перестала заедать. Зал, идешь и выбивают вся дурь. Иду читать книжки и пишу, и малюю. Это одночасно боротьба, так называется, да? Так, и їм, ну, звичайно. Шоколад. Коли одна мені стає набагато краще, ніж з людиною. Купую собі якусь дрібничку. Їду? Ні. Так, подаруночок якийсь, там, часи. Нам зустрілися містяни, які взагалі не знають, що таке стрес. У мене не буває стресових ситуацій. Поділіться тоді лайфхаком, секрет є. Я така людина просто. Невже не скаже? Ну, як ви оминаєте стрес? Живу спокійно, не влажу в неприємні ситуації, відчуваю, де вони можуть бути. Не можу навіть пригадати, коли мені останній раз сильно посували настрій. Я якось відсторонено до всіх ставлюся, що... Ось вам і лайфхак, люди. До речі, пенсіонери одноголосно сказали мені, що вони загортовані і стрес їм не перешкода. Гуляємо. Общаємося. Общаємося, да. Депресанти не п'ємо, всякі, ні. І не п'ємо, і не нюхаємо. А молодь у нас, вона і п'є, і нюхає. А чого? Да, і агресивна. Інколи можна підняти собі настрій не тільки смаколиком, а й анекдотом. Сарочка, ви сьогодні в гості йдете к тьоті Фірі? Да, йдемо. А то Сьома вже два рази падав в обморок від голоду. Наталія Чинталян, Сергій Краснощок. Правда тут лайв. Дякуємо вам, що ви завжди разом з нами, і я сподіваюся, що увесь матеріал, який ми тут вам доносимо, вам подобається і є обов'язково корисним. Але для того, щоб ми дійсно розуміли, що вас цікавить, ми б попросили вас написати ваші коментарі, залишити ваші вподобайки і, звісно, бути нашими друзями. Тому потрібно просто підписатися, а ми зустрінемося вже завтра. We'll be right back.